Ми приїхали зранку на Бистрицю, все дуже мальовничо, навкруги пташки співають, чаплі ловлять рибу та жабок. Навкруги красота. Ми почали розкладатися. Всім привіт. Сьогодні ми приїхали зранку на Бистрицю спробувати половити головля та жерика. Як бачите, пляж ось пустий. Покидали різні види воблерів на спінінг в надії зловити щось хиже. Раніше на цьому місці було зловлено декілька крупних головлів та успішно була зловлена та відпущена райдужна форель. Цього разу ми кидали різні типи воблерів, потім навіть я перейшов на блешню. Ну, не було ні одної покльовки. Ну, ми не покидали надії і продовжили ловлю на спінінг. Далі я перейшов на ультралайт, покидав воблерки, надіюсь, що вона більш чиста, і був настроєний отримати якийсь підводний удар від хижака. Ну, цього ранку, а я вам нагадую, що ми почали ловити з 6 ранку, дивно, але кльов був відсутній взагалі. Тяжелая. А какой это что за спиннинг? Он вообще для чего? Ну. Відчаявшись, мы перестали кидать спиннинг. І перейшли на махову вудочку. Для тих, хто не знає, махова вудочка складається з вудочки без кілець і зі снасті, поплавок, грузик та гачок. В моєму випадку дуже дрібний гачок, спеціально обладнана вудочка для верхоплавки. В народі її називають лапша, через те, що вона дуже сильно гнеться. А в якості насадки я використовував опариша. Ну, хоча б якийсь ефект від рибалки я отримав. Я отримав масу задоволення від того, що ловив верховодку. Але єдине, що я замітив, якщо використати будь-яку прикормок, чи то в місці лову, обов'язково верховодка з усієї річки прибіжить саме до вас, без виключення малька. Я використовував універсальну прикормку, взагалі на плотву і карася, ну, вона діяла безвідмовно. Як тільки я закидав прикормку, кльов був такий, що я не встиг витягувати рибу. Як тільки прикормка закінчила свою дію, все затихало. І я продовжив ловити цю чудову маленьку, але дуже сильну рибу. На кінець-то я розклав свою 5-метрову махову вудочку і начепив на кінчик свою снасть. І безвідкладно почав ловити верховодку. Я взяв з собою крісло, поклав поруч опариша, щоб мені було зручно, і просто отримував задоволення, що всім і раджу. До речі, непогана ідея для дітей. Вартість такої вудочки коло 130 гривень, оснастки коло 40 гривень. За це ви отримаєте універсальну, невеликого розміру, компактну вудочку, як для вас, так і для ваших дітей. Необхідно мати просто мінімальний запас, тоненький поводок і маленький гачок. І ви завжди зможете радувати себе і своїх дітей чудовим процесом риболовлі.
Також я випробував спеціальний екстрактор для гачка навіть на верхоплавці. З першого разу мені це не вдалося, тому що вона дуже дрібна, але в принципі ним я задоволений. Дякую, що дивитесь мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, а також пишіть коментарі. Не забудьте підписатись.